Вітаю у київській студії Мігрантського радіо. Програма авторська «Акорди з Ігорем Завадським щочетверга». Таке питання сьогодні буде головне у програмі. Яка різниця між талантом і генієм у мистецтві? І я, коли цю тему для себе вирішив от взяти дуже цікаво, я подумав, а хто у нас є такий геній у мистецтві, який може розкласти по полочках? Хто талант, хто геній, хто обдарована людина? І я поставив собі дуже складну таку задачу. Київська студія знаходиться на вулиці Велика Житомирська у Києві, чи є у Мадриді, у Варшаві студія Мігрантського радіо. І я подумав, а що, якщо таку задачу собі поставити? Не знайти людину, яка народилася на вулиці Велика Житомирська у Києві і стала генієм. Ось вона! Я знайшов! А, Олексій Павлович, ви не знали, що я... Я пішов у той будиночок, де ви народилися. Да, мені показали, Олексій Павлович Кужельний, в майбутньому там якась провидиця написала, буде народним артистом, геніальним режисером, просто відомим. Це правда? Це правда, я досі не знав, що я Велика геній, Житомирська? Що я геній Великої Житомирської. Я думав, що вона більший масштаб, яка на вулиці. Ні, геніки народилися на Великій Житомирській. На цій вулиці багато жило дуже талановитих людей. Мені поталанило жити в будинку поруч з Амбросієм Максимовичем Бунчем. Адресу пам'ятаєте? Велика, де вони жили? Да. Їх Велика Житомирська 10-й номер, по-моєму. Да, до 40-ї. Кутовий, да. От. І теж там в тому будинку багато було. Там був Касьян, якщо ви пам'ятаєте, такий був прекрасний художник. А там був Мейтус, його батько був таким домашнім лікарем. І ще дитинкою мене там оглядав, і щось, я його пам'ятаю, його батька навіть пам'ятаю. Ну, не кажучи вже про цих чудових, прекрасних людей, які були отак просто в нашому побуті і запрошували нас там чаї пити. Діма Масік був зі мною за одною партою, його батько був так народним син, художником. Людина, це ви кажете про Олександра Масіка. Да, це про Олександра, син Володимира Ілліча Масіка, а Діма – велика людина. Він був головним тренером нашої збірної з п'ятиборства. Так що, ну, таке було за чудово. За одною партою сиділи? За одною партою сиділи, так. Але це було 50 років тому. В інтерв'ю своїх, що а зі мною за одною партою сам Олексій Кужельний. Директор, у мене перший в ефірах, сьогодні 19-й ефір, який я проводжу у якості радіоведучого, перший директор театру, художній керівник театру. І якщо кажеш Олексій Кужельний, одразу асоціація така йде, академічна майстерня театрального мистецтва, так повне названня, сузір'я. І одразу уява робить таке продовження. Сузір'я глядачів, сузір'я митців, сузір'я акторів, режисерів. І геніїв сузір'я. Хто все за 88-му році? 32 роки. Тому Олексій Павлович вже пройшов, закінчив університет, тоді інститут Карпенко-Карого, перший стипендіат на третьому курсі інституту, Ленінській премії, 100 рублів отримав, а 120 рублів була заплатня у Радянському Союзі, але да. У мене була повищена стипендія у консерваторії, 40 рублів, але 30, звичайно, 40, я теж був відмінник, але у театральному була ще, ну, Ленінська була у всіх вузах, але Ленінську премію одиниці тільки геній міг це отримати. Я не знаю про генію. І ви на третьому курсі отримали. Але потім інституту, у Києві не було театрів практично тоді. І вам, ви не могли робити ніде. І вас послали на вищі курси у МХАТ. У вас там був... Хороший, да, добре послали. У вас був там Любімов. Один а я хочу вам сказати деталь учителів. Перед цим цікаву. Так, ви згадали про Ленінську стипендію. Так от мене б нікуди не послали.
Так. Це були вищі режисерські курси в Москві, де насправді викладали і Товстоногов, Любімов, Ефрос. Ми могли їздити куди завгодно, до Турмінуса. Можна сказати, що вчителі ваші були теж? Ви знаєте, вони не скажуть, що я їх учень. Але головний вчитель але Сергій чи... Данченко. Ну, звичайно, ви знаєте, і Сергій Володимирович Данченко, і Нелі Влад. Так. І Рудін Михайло Михайлович. Я, знаєте, з цього приводу завжди цитую дві біблійські істини. Перше, якщо треба буде, то й комаха вчителем стане, знаєте. І не всі намагайтеся бути вчителями. Мені дуже поталанило вчителями в тому сенсі, що вони не намагалися бути моїми вчителями, але щось в мені помітили і додали свого до того, що було в мене від природи. А я згадав про Ленську стипендію, тому що я б на ці курси не попав, якщо б Микола Миколаївич Рожковський, прекрасний наш актор, на жаль, вже пішов в другий світ, не пішов у горкомпартії і не сказав: у нас перший безробітний ленінський стипендіат. Так, це дуже цікаво. І це була така марка, що зразу треба було щось робити. І швиденько мене відправили в Москву на вищі режисерські курси, де я оце зміг побачитися з такими великими майстрами мистецтва театру того часу. І до сьогодні вони залишаються такими маяками на наш терені театру в світовому масштабі. А потім для мене став знаковим знак на знак зал на вулиці Ярославів Вас 7, будинок актора, де я вже зробив 145 концертів, і з 2002 року це постійні щомісяця концерти. Але до мене часто приходили люди, які йшли через два будинки далі ваш театр на Ярославів Вал 14Б. І коли дізнавалися, що Завадський дає концерт, вони не йшли вже до вас, вони вже, а залишалися ні, вони у приходили вас у театр Сузір'я, плутали, ну, пенсіонери деякі, плутали залу, приходили і чекали, коли ж вистава почнеться. Але йде якийсь концерт, якийсь акордеоніст, Ігор Завадський грає. Ну, потім вони вже не ходили до Сузір'я. А ви сходи, а треба сходити. І ходили потім і Сузір'я, і потім постійними глядачами ставали. Хочу сказати, що це приміщення, як і все, що на Ярославовому Валу, дуже знакове теж для Києва, унікальна споруда. До 88-го року там була розруха і був конкурс, хто буде після Національної капели «Думка». Там, чесно теж, кажучи, ніякого конкурсу ні, не було. Але пропонували це да, приміщення там орендувати театральним режисерам. Життя, воно якесь таке, це завжди якась чи то казка, чи то легенда. В останню чергу вам. Ніхто не знає, який фінал, да, сподіваємось, на добре. Так от, в цьому будинку жив мій приятель, до якого я щодня ходив, ми все дитинство, там збиралася купа людей, ми ходили в цю, там де ви грали, тоді там був кінотеатр, ми ходили в той кінотеатр і таке інше. Повз це парадне ми завжди проходили, зазираючи, бо там оці скульптури жіночі чудові, і нам завжди було цікаво, що там відбувається. І от уявіть собі, що коли починається студійний рух, до того 8 театрів було, і тут в один день ще 25. От. Треба шукати приміщення. І пропонують багатьом це приміщення, в якому зараз театр Сузір'я. І вже останній режисер, на якого всі сподівалися, сказав: ні, в цьому сараї зробити нічого не можна. А ви зробили. І зараз... А я зайшов туди, куди мріяв все життя зайти. Не мав такої змоги. І мені все таке радісне, і все таке чисте, чудове. І ви не побачили цю розруху. Так, я нічого не побачив. Я побачив красу, замок і всю мрію свою, таке інше. Потім ми багато чого відтирали. Там було так було приклеєна черга на квартири, на відпустки. Так, і скарб знайшли. Там скарб, що я знаю, коли ви ставили перший спектакль, і у ролі Сковороди був Богдан Ступков в першому ж вашому спектаклі, так, у цьому приміщенні. Так. Ви знайшли скарб. А скажіть, який це був скарб? Ви знаєте, це був найдорожчий скарб. Який? А насправді так всі рекомендували, щоб ми обстукали за стінкою, всі стіни, щоб скарб всі було, да, і таке інше. І так воно починалося, що виходять будівельники молоді, і вони стукають по підлозі, і музика була сьогодні
сьогодні в клубі танці і таке інше. Врешті з такої підплівки, був високо на драбині під стелею, спускалась якась невідома істота, фігура, і це був Сковорода, от, якого розбудили, да, і він починав розмовляти своїми 78 рік байками. Так. І там і Остап Ступка грав, і Толя Гнатюк грав, і Жанна Калантай грала, і на Капінос. Ну, всі народні, слава Богу. У вас більш ніж 160 народних і заслужених артистів вже переграло. До речі, я хочу сказати, це перший в Україні ангажементний театр, де за контрактом артистів з різних театрів запрошували саме ви. Сузір'я було талантів. Я знаю, що перші свої постановки зробили Ігор Славинський, Остап Ступка у вашому театрі, Богдан Струтинський, який зараз головний директор і художній керівник театру «Оперети». Багато людей зробили перші кроки саме в вашому театрі. І тому сузір'я талантів, геніїв. А зараз таке питання. Хто серед тих, хто був на сцені, були і Раїса Недашківська, Ада Рогова, багато-багато інших, Богдан Ступка, найбільш генії, або просто, хто були генії серед артистів, на ваш погляд? А потім скажемо, на ваш погляд, які риси має геніальна або талановита людина? От ви знаєте, коли ви... Генії, да. Актори. Як би це сказати? Це складна історія для мене, коли щоб мене питають, не питання в тому, щоб когось образити чи ще щось, ніякої проблеми нема. Але ті люди, які зустрічаються, ви знаєте, що треба перше зробити? Ну, моє правило, подаровано мені там духовником. Перш за все, коли ти бачиш людину, її треба обожнювати, а потім любити, наскільки можеш. Це ваше світосприйняття, я знаю. Головне сприйняття людини. Ключ для... І тому, коли хтось приходить в театр Сузір'я, я вам хочу сказати, він ангажементний був перший в Радянському Союзі. Він був до Радянського Союзу, було в імператорських театрах і російських театрів повно було антреприз. Тепер теж, це тільки інакше називається, тепер вже теж було. А тоді артисти за оцією радянською системою репертуарного театру, просто вони були покріпачені. І коли я запропонував, що в одній виставі, уявіть собі, грають Ступки і Роговцева, що неможливо, бо вони були в російській і українській драмі, то міністр тодішній культури сказав, о, все чудово роби. А хто був тоді? Зараз вискочило. Я згадаю протягом цього. Оце дуже гарно. Генії, справжні генії, вони зайву інформацію не пам'ятають. А це зайва інформація. Не так. Там була розумна людина, я згадаю. Чиновники бувають теж геніями. Вся зайва інформація. Прізвища. А от прізвища акторів, геніїв. Ви знаєте чиновників геніїв? Я не знаю. Я думаю, що повно. А да? той, що був президентом в Україні. Є такий чиновник геній, такий справжній геній, щось таке створив ні для себе, ні для своєї родини, ні для свого оточення, а для України. Президент Сінгапура, абсолютно ні, геній. Я про Україну. Про Україну. От ви знаєте, що я вам хочу сказати? Я взагалі боюся про не живих. Не плутайте. Казати про живих генії, от, бо це ж, ясно, що генії це штучно, це ж не може бути багато, кількість така. Це одна людина, дві людини, це не може бути і ви не багато. Ви запам'ятали Рогова, нещодавно можна... Богдан Бінюк був день народження, теж театр Франка позавчора. Це ваш найулюбленіший театр. У першому класі ви вже ходили, я знаю, до театру Франка, і був ваш найулюблений водили. Театр. Розкажіть, чому у вас любов до театру так рано пробудилася? Діти не люблять театр, вони там спілкуються між собою, бігають, щось там роблять, але для них водили, але ви вже любили театр, або ні? Ну, я не можу вам нічого розумного з цього приводу сказати, тому що сьогодні, скажімо, театральне виховання – це дуже така питома частина виховання дитини взагалі. Сьогодні в усіх дитсадках є, театри приїздять до всіх шкіл і таке інше. В ті часи так не було, але, як і сьогодні, значить, водили на класику. От. Але мені здається, що ми тоді пристойніше себе поводили в театрі, ніж ті, що сьогодні приводять на класику. Хоча треба віддати належне, і сьогодні і класику вже читають якось так, зараз що викликає здивування. Тоді з рогата постріляли?
На спектаклях, ні? Діти. На жаль, не було такого, да. От, ну, така історія. Так що це зовсім інші речі. Тобто, тут уже не питання. Для мене не було це питанням, скажімо, якоїсь розваги чи ще чогось. А от там, наприклад, і до сьогодні це залишається. От ви заходите в тата Франка, одні відчуття, ще ніякої вистави не дивився, нічого не бачив ще, все, нічого не знаю. А заходиш там в російську драму, це зовсім інше відчуття. І оце зрозуміти і почути, що це вже щось неповторне, унікальне, оце для мене було страшенно цікаво. От у вас дивлюсь картини, це про щось говорить, і якийсь настрій. Сюди ті, хто були до мене, щось принесли, щось залишили. Щось схоже, еміграцьке радіо у такому старовинному будинку, так. І ваш театр такому старовинному. У нас, старовинному до речі, місці. Хочу сказати, є вистава, яка називається «Емігрантський мюзикл». Так. Яку створено за піснями, значить, кількох хвиль еміграції. Це і «Гоп-стоп, Канада», баб не надо, і в бананово-лімоном Сінгапурі, і таке інше. І вона народилася, до речі, з того моменту, коли, знаєте, в суспільстві, простіше скажу, кого не зустріну, як справи, чудово. Син поїхав вчитися в Англію. Дочка, значить, одружилася там, в Швейцарії. Ми їдемо до дітей в Германію. Контракт, у нас контракт там в Арабських Еміратах. Боже, я кажу, люди добрі, щастя тут нема, всі за щастям кудись. І от цей феномен, а що, власне, таке батьківщина? Розумієте? І чому вона завжди є в людині? Причому ви говорите про емігрантське радіо, я думаю, що серед ваших слухачів є ті, хто там народився і вже тут не був, значить, це не пов'язано з географією, кліматом і таким інше, про що кажуть багато, значить, книжок. Тобто це щось дуже пов'язане з тим, що дається якимось силами, я думаю, силами мистецькими, знаєте, божественними якимись речами. Тобто, от людина згадує свою батьківщину і завжди, мабуть, навіть якщо вона поїхала, тому що тут було погано, вона все одно живе і живиться тією радістю, якоюсь ноткою, якимось смаком. Будете сміятися. Я був в Америці, не знаю, що їм возити. Раніше брали цю ікру, і горілку, і сало, і чорний хліб. Все, нема питань. Сьогодні воно є там в кожному магазині. Ну, не знаю, що туди. І щось я вирішив купити вафлі Артек. О, це найлюбленші вафлі у мене. Послухайте, батьки ці сказали, що це ми в дитинстві їли, попробуйте. Ці діти їх з'їли, всі ці вафлі, за одну хвилину. Я кажу, слухайте, ну для вас це смак дитинства, а для дітей, що це таке, чому? Значить, і оці тонкі смакові речі. Тому що я зараз їм вафлі. Тонкі смакові речі, вони якось передаються і таке інше. Оце це все ознаки геніальності. У дитинстві я не бачив цих вафлів. Дитинстві, тепер же можете собі дозволити. Так, зараз вже можу дозволити. Я радий, що такі великі зарплати в вашому радіо, що можна собі і вафлі купити. Круто. У мене 10 тисяч доларів, не знаю, як у інших, але це для мене дуже маленька зарплата, тому що мені ж треба не тільки вафлі купувати, але і кожного разу готуватися до ефірів. А це дуже велика інтелектуальна робота. До речі, розумну річ скажу. Життя не треба жити. Ні, проживати. Життя гідно того, щоб його святкувати. Разом бажано з театром Сузілля. Це лозунг театру Сузілля. Хто вигадав це лозунг? Це моє особисте гасло. Я щасливий, що його поділяють і в театрі, і багато людей, слава Богу, якщо його цитують. Життя не варто проживати. Життя достойне того, аби його святкувати кожного миття. Ну, а найкраще з театром Сузілля. Так, ось лозунг. Так чому? Чому для вас життя не просто нужно жити, треба жити, а життя треба святкувати. У вас ним ви щаслива людина. В ефірах ви завжди говорите, що ви геній, що ви щасливий. Ніколи не казав, це не перший. Ні, ну ви говорите глазами, поглядом. Своїм... Тобто зразу зрозуміло, що геній. Да, одразу. То побачили. Геній – це дитина. Чудо. По-перше, от на мене подивитися. Ви бачили? Як виглядає справжній геній? Це дитина, яка може бавитися в ефірі або на вулиці.
дивитися, або на концерті, якщо режисер теж дитина, так? Так. І от як ви гадаєте, справжній геній у мистецтві, він не такий, як всі, з дитинства, або це розкривається десь у житті, коли він все йде до якоїсь там до якоїсь майстерності у напрямку якомусь. З дитинства можна побачити геніальну людину і не таку, як всі. От у нас був такий чудовий композитор Чембержі Михайло Іванович, да, який заснував дитячу академію мистецтв, який свого часу казав, усі діти народжуються геніями. А потім, ну, це Ейнштейн сказав, що, що до 5 років всі діти. А потім гені. Усі стають як усі. От хто винний в тому, що генії стають як усі? Народжені геніями, так. Діти. А, дивись, як вона пішла. А, Боже, що вона сказала. Яка розумна. А я не став як усі. Я генієм був, я став, залишився. Ну, нема питань. Я ви теж, я, ви не бійтеся, я вас теж у свою компанію беру. Я ж вас запросили генія. Я згоден. Як талант або обдарований. Я проповідую таку історію, рання діагностика талантів. Насправді це можливо. І сьогодні достатньо є знання в людей для того, щоб це робити. Ви пам'ятаєте, прекрасно були часи, коли значить, тільки правою рукою можна було писати. А я шульга. А тепер я вже, справжній геній. Значить, придивляюся. А чому ви правою пишете? Бо я завжди правий, я геній. Ось як ви виключення з правил. Всі генії шульги, права полушарія – це образне мислення в мистецтві дуже важливо. Тому я кажу про те, що... Я перепрошую, є статистика. Ви дуже любите статистику, я знаю, і полюбляєте. 20% шульгів – це дуже великі таланти або генії. А серед праворуких 5% справжніх талантів або генії. І на кожні 100 тисяч людей народжується одна геніальна людина. Це така статистика світова. Ну, я так. Ну, прочитав. Дуже так, хороша статистика. Про що вона говорить? Що Господь такий скупий? Що стільки людей народжується, дякуючи Богові, і тільки один геній, я не знаю, про що це. А я думаю, що це так і повинно бути, геніїв не повинно бути багато. Я вам хочу сказати, що статистика – це дуже серйозна історія, от, якщо я, чи має вона стосунок до геніальності, я от не певен, чесно кажучи. Бо це ж все, геніальність – це що не піддається. Відсутність рамок, це свобода, я думаю, що, знаєте, самовираження. Це все ж таки, все в будь-якому разі, це Божий дар, це обраність, от, на відміну там, скажімо, від таланту. От, і тому... А всі люди талановиті, або ні? Ви знаєте, от я спочатку закінчив автодорожний інститут, да? Так. От, і там запхнув вас папа, я знаю. Все було добре, все красиво було, і там як з другого семестру вже був керівником художньої самодіяльності. А ви ще тоді мости наводили, мости. Вчилися, а зараз ви між глядачем та... Да. Режисером, так. Акторами мости наводите. Це так, ваш, вам так, дуже так, посприяла так, ваша так, перша образно. Освіта. От. І от коли я вже закінчив інститут, 3 роки відпрацював і прийшов в театральний інститут, розумієте, що всі поруч зі мною були молодші мене на 8 років. І коли я разом з ними навчався і таке інше, найбільша для мене була проблема, а взагалі от я кинув, ну, успішну кар'єру абсолютно, зрозумілу кар'єру, все от таке, і раптом пішов туди. А в мене є талант чи не нема? Раптом ви пішли, у вас був дуже великий удар долі. Спочатку померла одна близька людина, тато, потім брат, потім тато, він не витримав всього, ваш старший. А батько, до речі, ну він був дуже емоційним, якщо ви згадали, то він разом в самодіяльності був з... Боже, от що сьогодні прізвище мені вилетіли. В театрі Франка вона Трапуньки була дружиною. Так, ви все не пам'ятаєте, все. Все ніхто, а ваша мати була телеграфісткою, вона з самим Сталіним, ти спілкувалась колись під час війни. Так, під час війни вона на прямому зв'язку була з телеграфісткою Сталіна. А потім годувала весь курс театрального інституту ваш у себе вдома біля Андріївської церкви. Да. А ви 25-ту школу там закінчили. Так, так. Завжди бачили Андріївський узвіз, церкву Андріївську. Скажіть, будь ласка, я думаю, що ці спогади... Так, чекайте, а я ж не так казав. Про що я хотів сказати, ви хотіли сказати, що на курсі
Який ви старше за на 7 років були? Так, згадав все. Тепер я згадав. І от тоді мені дуже було цікаво, власне, що таке геній, і я мав шукати не геній, а талант. Якісь ознаки того, що є, там можна по руках, там подушечки, там для себе я реферат. Ото, як ви кажете, там шульга, а там, значить, а є по вигляду, волосся, художники, косоокі. Все можна геніально. Все, значить, можна вирахувати. От і все одно, врешті, доводиш ти талант своєї праці. І тоді мені попався вислів Пушкіна: талант – це предрозположеність к труду. І от я зрозумів, що насправді всі люди, яких я знав, чогось досягли, да, от ви вже граєте. Так, я граю по 4 години щодо таке враження, що вже ви вже з акордіоном, зараз, да. Зараз граю, граю. То мікрофон – це щось таке зайве. Я у вас на 100 річчі Далі, ви організували у театрі Сузир'я 100 років Сальвадора Далі, 10 жовтня 2004 року, так, пам'ятаєте? Пролетіли ці роки. Да. І ви з Ігорем Диченко робили це свято і запросили мене, музиканта. У вас Сузір'я не тільки акторів, режисерів, митців, але музикантів за півгодини до кожної вистави. Ви ж креативна людина. Робите, люди приходять у театр і вони слухають живу музику півгодини до вистави. А ще що ви зробили? Є легенди на початку 21-го сторіччя. У вас є зал на 100 місць, а є на 21 місце. І цей зал відкритий був, як от часи 12 раз б'ють куранти, і відкривається, є така легенда, зал у 21-му сторіччі, перший у світі, найменший зал на 21 місце, це театр Сузір'я, 21 гривня квиток, 21 століття, 21 місце. Так. Це правда? Або це легенда? Це правда абсолютно. Так. І хочу вам сказати, що ми ще цим 21 людині наливали перед виставою шампанське. Спочатку 21 мені, келих завжди стояв. Спочатку мені для цього були потрібні дві пляшки шампанського. Але 21 це очко в картах. Да. І от уявіть собі, ну то просто, щоб після зали, в якій вони були з мраморовими сходами, дзеркалами, Сузір'я, потім люди приходять в підвал, а як їй пояснити, що там, значить, туди. Ми кажемо, що це найменший театр, 21 місце, 21 століття. Як ви думаєте, скільки коштує квиток? Людина казала, 21 гривню. А ну, це будь ласка, дуже велика приходьте. Сума. Ну, не велика, але врешті там так сталося. 4 доларів. На той доларів. Час, так. Да. І доларів. Вийшло, що це гра, люди приходили і не розуміли, куди вони попали, бо вони були десь в іншому місці. Тут треба було морочити голову, ми наливали шампанське. Коротше, значить, дві пляшки забагато дорого коштувало нам. І я навчився розливати одну пляшку шампанського на 21 келишок. Це треба різко так, щоб піна була, бігом, пум-бум-пум-бум. От що знає, значить, геній. Да. Піна, поки людина випила, там з'ясовується, що нічого нема. І тоді я всім казав на фінал, за це мені дали звання народного артиста. І на цій ноті я хочу, щоб ми зробили музичну паузу. От подивіться, це картина, яку... В мікрофон. В мікрофон. Це картина «Україна переможе». Ось, для переможців. Птах щастя. Написала цю картину мати Тетяни Ваценка, яка зараз у студії буде включати, робити музичну паузу. Як мати звати? Тетяна Ваценка. Як? Тетяна Старша. Тетяна Старша Ваценка зробила це гарне, таке щастя приносить усім, я тільки хто приходить. Сказати, я завжди до слова, знаєте, дуже важливо. Зараз будемо слухати музику. Знаєте, там Україна переможе. Це значить, що вона ще не перемогла. Не перемогла. І я в нашому гімні борюся за те, щоб змінили деякі слова. Запануємо і ми, браття, у своїй сторонці. Це означає, що ми не пануємо. Хтось інший Давайте панує. Давайте зробимо назву «Україна перемогла». Нема, назву Все, можна. Україна перемогла. Назву можна, а от перемогти сьогодні треба. І треба для цього назву. Стати. І для цього стати
панами, хазяями, господарями у своїй сторонці, а не згоджуватися, навіть декларувати і виспівувати, що це колись відбудеться, це має статися зараз. Зараз. Лібертанга, стуки серця, серце, Україна там, не де географічно вона знаходиться, а там, де б'ється серце кожного українця, де б він не був. І стуки серця, на початку я вирізав, щоб була коротша музична пауза, вона наприкінці буде, там ця частина, де я імпровізую зі стуками серця. Але Лібертанга, Астор П'єцолла, будинок актора на вулиці Ярославів Вал, і я поєднав з птахом щастя. Микола Гнатюк. Микола Гнатюк, да, співав колись цю пісню. І ми потім поговоримо. Щасливі люди, генії, таланти. Наскільки вони щасливі? Поговоримо після музичної паузи. Радянського радіо, авторська програма «Акорди» з Ігорем Завадським щочетверга. І мій гість – професор, народний артист України, викладач театрального університету, зараз велика назва, інша імені Карпенко Карова, а колись ви були завідувачем кафедри багато-багато років у університеті керівних кадрів. Академії керівних кадрів культури і мистецтва. Так, завідували кафедрою режисури. І, а головне, ви геній. Ну, і ще можна сказати, що директор, керівник театру «Созір'я». Ми прослухали твір, де згадувався птах щастя. На ваш погляд, ви спілкувалися з багатьма талановитими, геніальними акторами, режисерами. Наскільки це щасливі люди? Ви вважаєте себе щасливою? Щаслива людина, по-перше. І наскільки щасливі люди ті, хто творять митці? Я думаю, що кому Бог подарував дар життя, то вже щаслива людина. Все. А вони відчуваються? Я за них не знаю. А за себе? Ну, от, я за себе можу сказати, що я щаслива людина. І я б хотів просто виправдати цей дар життя. І якщо мені трошки це вдається, звичайно, я
Слухайте, без болів нема людини, без страждань нема художника. Дуже великі страждання, вони руйнують художника. Це сказав вам Гоген, сказав. У нього свій досвід. Він закінчив якось дивно. Я б такого ніколи не зробив. Да. Ні, не пан Бог. Гоген. Гоген. Ну добре, той хороший закінчив. Така історія. Це у кожного своє життя, свої фінали, знаєте. Тому я не готовий за когось казати. Я бачив людей, які в скруті надзвичайній життєві, в будь-яких болях і таке залишалися спокійними, радісними і святкували кожного життя. Хто більш дитина серед тих, хто в вашому театрі більш дитина? Більш така от у віці, але веде себе як дитина? Ну, як я, добре. Хто серед акторів, режисерів? Згадайте. От одразу. Я хочу вам сказати, що поводитися як дитина це не стало таким штампом, що актори цього лякаються, чуваються цього. Ви, якщо пам'ятаєте, такі були давні часи, ну ви дитина, але вже в достойному віці. Я мужчина в повному розквіті сил. Як достойно, достойно, це що-то вже після. А у мене в повному розквіті сил. Мені здається, що достойно, це якраз коли достойно все може робити. Добре? Ну, я вже ще доросту. Завжди було видно тих артистів, їх було видно, як вони йдуть вулицею, це люди оберталися, може вони їх ніколи там не бачили, але було зрозуміло, що це артисти, вони якимось чином поводилися. А якщо да, там була якась компанія, бо ще, то завжди чекали, що ж вони там будуть робити. Я буду розповідати, ну розкажи анекдот, ну давай. Розумієте? А і сьогодні мені здається, що від цього тоді всі були чоловіки з цими пайпами, трубками курильними, всі ходили в шкільних піджаках, режисери і це все. Знаєте, ці стереотипи вони якось пішли від життя, і мені здається, що люди сьогодні прагнуть більшої природності. А чи є люди, які залишаються дітьми, я розкажу. Зараз поруч зі мною геніальна дитина Завадський. Ми зустрілися черговий раз в філармонії після якогось, не пам'ятаю, вечора, бо приймання. Пам'ятаю. І всі пішли до столу, а Завадський каже, та давайте я краще пограю. Він грає, нарешті Оля Сумська каже, Ігор, іди щось з'їж. Ігор бере виделку і не може попасти. Ну що не може попасти? Вона каже, ну зараз хотіли що з тобою? А він каже, що там вибач, там у мене мінус 5. Какой 5? 12? Мінус 12. Я нічого не бачу. Вона йому запропонувала лікаря. Операцію прекрасно. Після всього цього я став попадати виделку. Я знову зустрічаю Генія Завадського, дитинку, який знову на банкеті не йде їсти. А давайте краще я пограю. Я кажу, Ігорючок, а чого ви це значить? Ви знаєте, я так став краще бачити. Але я не певен, що я хотів би бачити все, що тепер я бачу. І така мудрість, знаєте, можливо, справді. Бути щасливим це чогось не бачити. Знаєте? Може бути і так. Я думаю, що це історія, кожен щасливий по-своєму, я думаю. Але якщо у людини нема розуміння того, що цей Божий дар має він чим нічим не заслужити на життя, ми не знаємо. Я взагалі, коли думаю, що ми приходимо в це життя для того, щоб якось себе проявити і знайти тих людей, завдяки своїй праці, завдяки своїм там уподобанням, знайти тих людей, з якими ми потім будемо жити в вічності. От приходимо сюди за цими людьми, знаєте, і це от хай це буде багато дуже глядачів, яким щось сподобалось, і знайдуться оці люди, що бо я, ну знаєте, як це жити вічно, Боже твоє воля. Я просто уявити собі цього. А я знаю, що я буду жити вічно. Я вже на це настроювався дуже давно, що я буду жити у віках. І тому я зараз вважаю себе, що я безсмертна людина. Ну це прекрасно. Я це таку уяву зробив. Ну, чудово. Я дуже люблю фантазувати. Це правильно. І фантазувати найкраще треба. І хороші ваші фантазії. А от я теж фантазую, що десь ще там, де не буде ніяких потреб, де
всі в такому, знаєте, комунізмі знаходяться в такому, знаєте. Бо ми в нашому житті земному, ну оцей коронавірус, мені здавалося, що я помру наступного дня без всякого вірусу. Що буду робити? Бо це страшне. Мене страшне. Я єдина людина, яка потерпає від коронавірусу в Україні. Чому? Я єдиний, який не в системі, який в системі, але не може давати концерти. Ну, як і не в системі. Всі ж артисти, вони в системі. Хтось у філармонії працює, хтось там ще їм зарплатню платять, якщо навіть вони не грають концерти. Якщо б не 10 тисяч доларів від іммігрантського радіо, я б загинув. А ви вже вам казали 11. Ні, вже 10. Ні, ви не лише штраф зробили. А, поняв. Ну, така історія. Ну, тому я, якщо ви говорите про дитячність, це насправді, студентам я завжди на першій лекції кажу, я маю вас називати дітьми. Для того, щоб ви забули все, що можна, і з відкритим ротом. Поки диплом не отримуєте, я пам'ятаю. Я ж серед студентів був, але ви не бачили мене. Ви ж для вас велика родина, студенти, ваші діти. Я якось одного разу прийшов і захотів побачити, як спілкується геній Олексій Кужельний з дітьми. Геніальними. А ви, до речі, дідусь, у вас є син. У вас є онучка. Дідусь, до речі, я щось не зрозумів. Ви вічно молодий, а я, до речі, дідусь. Так, але я вам сказав, що вас... Я знаю, вам десь 75 років, я подивився. А ви так образились. Та мені тільки 67. Я образився. Я якраз був перед дзеркалом, подумав, боже, твоя воля, невже так довго? А я так сказав. Невже все так довго? Це епоха. Для мене це дуже якийсь старець, якийсь там Олексій Кужель. Там все життя, я тільки із... зустрічаю, ви ж Ніківа робили. Ігорячко, це було. Робили Ніківа? Я про гімн згадав, я робив презентацію українського гімна після того, як він був закладений. А Ніківа робили? Двічі був директором Дня Києва. Я робив фестиваль «Київ-Травневий», всесвітній фестиваль. Ну, «Київ-Травневий» — це дуже велике свято. «Київ-Травневий» — Яні Жирардо і Софіко Чеурелі, і Яні Жирардо, і Марсель Марсо. Попривозили купу сюди чудових колективів з усієї Радянського Союзу. Це «Київ-Травневий»? Я 8 років керував «Київ-Травневим», потім йому чомусь вирішили закрити його. Ну, врешті, кожна влада придумує щось своє. Нарешті сьогодні що є таке щось. Я страждаю від того, я робив два-три майдани, кілька якихось там подій серйозних, свят робив по 2-3 на місяць, розумієте? Ви сказали, що на наступний день, після того, як об'явили коронавірус, ви стали нещасною людиною, тому що ви подумали, що я буду робити? Я не став нещасною людиною, я злякався, що я злякався, і все. А тоді сьогодні... Ну, на мить. Сьогодні мені знову дня не вистачає. Я щасливий, слухайте, я з ранку до ночі в роботі. Просто чудо. Я сьогодні встав 7:30. Ви хотіли подарувати мені цю книгу. «Самосвітне сузір'я». А ви знаєте, що цю книгу написав Олексій Кужельний. Чого ви злякали, що я не подарую? А я зберу на континенті всі говорили. Ви говорили про дитячі і все. Дуже велика книга. Ці очерки, театральна хроновізія написана. Це всі, хто тут був у театрі, з геніїв, режисер, актори. До речі, можна придбати в інтернеті. 105 гривень я бачив. І я хотів учора купити. Телефоную, кажу, як мені купити через інтернет, я не маю, ну, не вмію пользуватися. А ви кажете, а я подарую. Ну, давайте. Заспівайте що-небудь з п'ятсотки. Щиро дякую! Олексій Кужельний, а це перша ваша книга? Або вже? Ні, це вже друга книга. А перша була, це була робота така, учбовий посібник, скажімо так. Ну так, не підручник, а учбовий посібник з масових видовищ і свят, тому що я цим займався багато і страшенно страждаю, тому що зараз у нас в Києві вуличних таких свят, знаєте, дуже мало. А це кудись поділося. А то було, Боже, скільки ви згадаєте, скільки було концертів на площах, скільки було. Я робив зустріч нового тисячоліття, робив цей міст тисячоліть.
Ну, багато було. І на цьому місці тисячоліть я грав Лібертанго. Так, так. Це було, як ви режисер були цього свята. Так, так. І я у 20-му сторіччі грав в підземних переходах, а у 21-му я вже грав на великій сцені і зробили такий ви ідею. Перше була зустріч нового року на площі Незалежності. Такий мост був построєний. Так, через Хрещатик був міст, який би мав, як за такий образ єднає і обрежує. Я довго йшов сходами, за кордоном, і грав наверху. Це перший раз, який я під фонограму зіграв, тому що там неможливо було зробити. Я робив вигляд, що я граю, а грала фонограму. Вперше у студії сходив, записав, зробив запис. Але, ну, багато фонограм. Я робив вони 3-4, там були різні парадоксальні ситуації. А це був перший такий потужний захід на площі Незалежності. Дуже велике свято. 300 людей зібралося з інцидентом. Студентів був один підірваний рукав. Все було багато шампанського. Спокійно і радісно було далі. Ото це мені страшенно приємно, бо там потім були білоруські всякі історії, неприємні з таких речей, ну і таке інше. А зараз, ну, дуже мало цього, хоча місто, ви знаєте, життя неможливо без свята. Цей ж міст вів до театру Сузір'я, ви ж пам'ятаєте? Він до залу на 20... Одразу міст прийшов до театру Сузір'я і до того залу на 21 місце. 21 століття. Міст підвал. Це таке буває. Ну і що? Ну і що? Хто така обдарована людина, а хто така талановита? Яка різниця? Давайте. Що ви будете з цим робити? Я зараз вам дам рецепт. Що ви будете робити? Не будете запрошувати необдарованих? Ні, ну обдаровані – це вище, ніж талант, а чий талант вище, ніж обдарований? Знаєте, я так, коли кажуть талант і геній, то я завжди кажу, що… Ну про геніїв ми не будемо, ми не знаємо, що геній. А у талант або… Ні, талант, обдарований. Я вам сказав, талант – це працездатність, все. Вище, а обдарованість? У кожного є обдарованість, або ні. А що ви маєте на увазі під обдарованістю? Ну, це просто схильність до... Ну і все, на тому кінець. У вас схильність до музики, у мене до танців. Ми на тому кінець, розумієте? А от те, що справді вирізняє, ну так, це геніальність абсолютно, я згоден з тим, що є те, що пояснити неможливо. А бути самим собою завжди. Тільки геніальна людина може дозволити себе. Ні, чекайте, це різні. Я не певен, що це все одне і те саме. Бути генієм і бути самим собою. І це якщо ти знаєш, що ти геній, і це при цьому, значить, ходиш, то я бачив таких людей, які певні, що вони генії. Але якщо це стає їх суттю, до себе, тими, хто є. Ігор, до себе добратися дуже складно. Розумієте, я ще кіно не знімав. А так мені здається, що я вже робив все, що завгодно. Я робив презентацію магазину італійських меблів з оперними співаками. Ну от мені це страшенно подобалось, коли вони з ліжка виходили із шафи, співали, ліжко відкривали. Це ви вигадали таке? Ну так, мене попросили зробити презентацію магазину італійських меблів. Модно страшенно. Тобто я цю книжку не абсолютно не... Сузір'я завжди, і Сузір'я театр, і самосвітне Сузір'я книга. Не писати ніяких книжок, але так сталося, що раптом проблема виникла з театрознавством, яке з радянської влади театрознавець, це був, значить, людина, яка казала, це добре в театрі, це погано, це правильний напрямок, це за владу, це проти влади і таке інше. Це було таке оціночне театрознавство, яке було, ну не скажу репресивним, але певною мірою інструментом впливу партії і ідеології. І я зрозумів, що мене зовсім це не цікавить. Більше того, і колеги якось так стали ставитися до цих всіх рецензій, і воно все колись пішло з одного боку. А з другого боку театр не може знаходитися, так сказати, так говорити, в вакуумі. Я щасливий, глядачі є чудові вистави, є добрі вистави. Ну, я бачив по всьому світу, після кожної вистави глядачі встають, аплодують, йдуть, радіють, потім кажуть, Боже, що це було? Нащо це все зробили? Але в стосунках з артистами є така етика. І артист насправді ніколи не знає, добре чи не добре. Будь-яка вистава обов'язково хтось прийде і скаже, потрясіть. Оце потрясіння, розумієте? Що його там потрясло, хто його знає? Така історія. Тому тут немає якоїсь оцінки, а
потрібен діалог. І не оцінюючи роботи, от, а треба робити діалог. Тому, от, як я став головою Київської відділення спілки театральних діячів України, я почав боротися за премію Київська яка б була премією найбільш, так би сказати. Але зараз не пользується повагою. Ви знаєте, премію. Я вам скажу, це, я премія, якій 22 роки, може вже користуватися повагою і не користуватися повагою. Та у нас від Шевченківської премії рок від року хтось відмовляється. Ну і що? Це нічого не значить. Тому, вона є. Що, я вам скажу, чому. Це тому, що премії задоволені тільки ті, хто її отримали. Все. Решта ніколи не будуть вдоволені і ніколи не скажуть, що справедливо те, що от ти отримав премію, да? А не я. Ну як? Я ж краще це граю. Я ж краще граю. Ми ж 500 мене поцілував. Все. Да. Я за вас. Він 92-го року помер. 500. Він вас творами своїми. Ви ж вічний. Ви ж от ви зустрінетесь з ним. Ви будете з ним працювати. Сядете, буде дует акордіоністів. Здоріть можна. Он на Баданьоні, я на окно. Да. Ну уявляєте собі? Який дует буде на тому світі? Але не поспішайте, він вас не чекається. Ви не спішите. Знаю, він так. Не спішіть. Там багато хороших людей зібралося. Як безсмертний, він не дочекається. Зібралося багато. От розумієте? Тому це така історія. Ну і тут питання полягає в тому, от сьогодні, наприклад, одні кажуть добре, інші кажуть погано. Сталася така ситуація, що немає авторитетів в галузі оцінки театрального мистецтва. Я кажу просто тому, що оцінка в цій галузі не може бути. Ну, як сказати, об'єктивне. Ну, завжди. Ну, не може бути такого, що я прийшов, мені сподобалось, і всім це сподобається. А якщо це буде, то це дуже погано. Скажіть цікаву історію, у нас є кілька хвилин, як ви вирішили запросити у журі Київської пекторалі дітей. А. І як 5 дітей, кожний з 5 вистав, які вони оцінювали, кожний сказав, що краще виставиться, а не ця. Вони всі різні. Абсолютно різні, вони дійшли спільної думки. І це прекрасно, тому що це та... А діти якого віку були? А це вже були з академії. Десь 5-6? Ні, це були діти, студенти дитячої академії мистецтв. Це їм вже було по 11 років. А, по 11. Так, вони вже там хтось і без батьків ходив, так що без впливу. От. Але в них їх критерії дуже цікаві. Я хочу вам сказати, що найстрашніша історія в перегляді дітьми вистав – це те, що вони дивляться їх колективно. Розумієте? І їх треба, значить, якщо нема двох керівників, які кожного разу от якщо так не роблять, нема кого так робити. Треба їх розсадити, щоб вони по одному сиділи, таке інше. Так що тут така пісня, це не проста річ. Їм важливіше буває бути в колективній оцінці, чим в індивідуальній оцінці. Так що так вони не дуже добре почували себе, коли оцінювали. Вони сказали те, що вони думали, чого в цьому абсолютно поганого немає. Так що, а сьогодні ми спитали, дорогі мої колеги, керівники театрів, скажіть, чи є люди, яким ви довіряєте? Будь ласка, їх дайте дві кандидатури в цей склад журі. Там є театрознавці, народні артисти, заслужені діячі мистецтв, адміністратори і таке інше. Це ті люди, які довіряють значить, театри. Для мене в цьому важливість навіть не стільки там, хто вони за посадою там, чи ще щось. Вони всі фахові, вони всі мають фахову освіту. І найголовніше, що вони розповідають, що вони бачили. І коли хтось, бо мало люди ходять один до одного. В нашій професії дуже мало люди ходять і на концерти, і ну, в якомусь своєму, знаєте, живуть просторі. Да. От. І вони приходять і кажуть, а от ти там перше місце, там така вистава зайняла, а що воно таке? Розумієте? Вони принаймні будуть мати інформацію від тих людей, які це передивилися. Може там підуть, бо налагодження премія наша, Київська пекторалі, більше працює на те, аби налагодити ну, таку атмосферу театральну. І взагалі оця історія з театральністю існування, значить, вона передбачена, напророчена ще нашими театральними пращурами на початку минулого, наприкінці
позаминулого і початку минулого століття. І ми можемо сьогодні говорити, наскільки театралізується світ, так? Наскільки він естетично збагачений, наскільки йому потрібна от яка існуюча форма. Ну от те, що ви робите от зараз, ну як хто б це дозволив таку манеру введення? Всі сказали, так, стоп, на другій хвилині, тим, що у нього тексту нема, чому він не говорить те, що треба? Хто цей текст завірив, правда? А сьогодні ми вільні люди. Заключне питання. У нас є півхвилини. Я це питання хотів задати усю передачу. Яка різниця між генієм та талантом у мистецтві або між талантом? Я можу вам сказати, що коротко в усьому світі геніальність проявляється в тому, щоб подавляти таланти. От тут це всі геніально, побачили талант і кажуть, а ні, він не те робить, а він не так працює, а нам це не можна. А тут отут всі стають моментально геніями. А врешті, я думаю, що людина працює своєю відкритістю до простору, оцим розумінням вічності існування, і для мене найголовніше, відповідальністю за цей прихід в цей світ, відповідальністю існування перед чим би ви не користувалися, інтернетом і будь-яку інформацію. Оце є той шлях, який відкриває канали єднання з вічним всім, вічною красою, вічним розумом, вічним творінням, з усім тим вічним. Долучається до цього людина, вона залишається в віках. От я думаю, що, на жаль, хто цього свідомо прагне, аби там, знаєте, якісь значки повісити, звання, що той може і досягає. Але якщо це на меті, то це така мета, ну скажімо, хибна, так? А от коли є бажання з'єднатися з тим, що робить людину людиною, тим, що залишається у віках, ми ж це відчуваємо, знаєте, там імпресіоністи чи реалісти, але в них є розуміння краси. Може воно не вимовне, може воно не формульоване. Я не знаю, це важко дуже. Але оця історія, вона і визначає геніальність людини. І ще я хочу додати, що на мій погляд, тільки час може розставити все по місцям, тільки час може відповісти, була ця людина талановита або геніальна, тому що генії живуть у віках, і ми знаємо багато прикладів, коли при житті людина не отримувала визнання, а Вівальді 200 років після життя його музика не звучала, музика Баха Йоганна Себастьяна 79 років не звучала, взагалі, а при житті його сини, 5 синів були більш відомі, ніж Йоганн Себастьян Бах. Але пройшов час і все стало на свої місця. Ми знаємо, що Йоганн Себастьян Бах геній, Антоніо Вівальді геній. І час все завжди розставить по містам. Я дуже дякую вам, Олексій Павлович, що сьогодні ви зробили зі мною цю дуже цікаву передачу. Да, це бесіда. Це ж не пересічна подія. Не остання. І фінальний відлік. Ця музика, яка зараз пролунає наприкінці ефіру, це скаже нам про те, що група Європа, ми вже в Європі, ми центр Європи географічний, ми вже на порозі нових вистав, нових концертів, карантин закінчується, фінальний відлік почався. Жовтневий палац, 20 січня 2010 року. Ефір сьогодні почався теж з цього залу, з цього концерту. Це було «О Фортуна, гімн Фортуні». Будемо надіятися, що справжні генії і таланти в Україні отримують належне ще при житті. До побачення. Пока. Пока-пока.